Європейський Союз готується запровадити торгівельні обмеження щодо країн, які допомагають рефії купувати пральні машини та старі автомобілі для ремонту підбитих на фронті танків. Можна як-то вже системно? Ну що ж таке-то? Цілий рік, повторюсь, якісь звичайні хвостовики для збросу боєприпасів з коптерів роблять ентузіасти, волонтери, на 3D-принтерах печатають. Це діло, що ли? Йдеться про товарообіг потенційно подвійного значення, а саме про побутову техніку, яку Росія використовує для ремонту своїх пошкоджених у війні танків, бронетранспортерів та дронів. Зокрема, в Росії витягають чіпи з автомобілів, пральних машин та фотоапаратів. У конфіденційному документі, який потрапив у розпорядження видання «Телеграф», європейські столиці обговорюють плани завдання ударів по країнах, які допомагають Москві ухилятись від каральних заходів за допомогою торгівельних санкцій. Серед них – Казахстан, Узбекистан та Киргизстан. Ми дамо сильний сигнал фізичним та юридичним особам у цих країнах, що надання матеріальної підтримки військовій та оборонно-промисловій базі Росії матиме для них катастрофічні наслідки. Тож у разі виявлення відповідних доказів ЄС обмежить доступ будь-якої країни, котра допомагає агресору, на європейський ринок. Візит товариша Сі – це дійсно дуже визначна подія. Скажімо так, товариш Сі своїм візитом остаточно зафіксував, в принципі, нову геополітичну картину світу. Цю двополярність. Так. Власне, це як дуже яскравий такий кейс щодо того, що хотіти, треба обережно. Uh-huh. От товариш Путін 30 років хотів, щоб світ знову став двохполярним. І, тільки тут казав, рефія, так. Західноцентричним. Да. Він тільки забув уточнити, що чомусь він був переконаний, що якщо світ стане біполярним, то полюс знову буде в Москві. От, але ні, ситуація, власне, холодної війни зараз відтворюється. До речі, це вже слід, от, власне, це слід визнати доконаним фактом. Ми живемо в світі, який наразі не менш полярний, аніж під час холодної війни. Це вже сталося, і це зараз буде посилюватися, ну, от, буквально з кожним днем. Але полюси тепер, якщо під час холодної війни полюсами були Вашингтон та Москва, то наразі полюсами є Вашингтон та Пекін. І от візит Сі, це, скажімо так, остання вже формальна крапка в ствердженні цієї картини світу. От старший товариш приїздив подивитися, як справи у молодшого партнера, який наробив купу проблем старшому партнеру тим, що вляпався в невдалу війну. Насправді зберігається досі ключова для нас інтрига. Для нас ключовою інтригою є те, як далеко зайде Сі у підтримці Пу. Тобто, і наскільки я розумію, інтрига зберігається в самому Китаї. Тобто, Сі не прийнявши остаточного рішення. З одного боку, абсолютно очевидно, що Китай позиціонує себе попри формальні там ці формулювання про нібито нейтральність. Ну тут це нікого не те, що не дурить, а навіть Сі, власне, не робить вигляд, що це насправді так. Це суто риторика, суто формальність. Абсолютно очевидно, що він виступає як союзник Росії в цій війні. От, але причому саме з позиції старшого союзника, в якого молодший партнер щось там вляпався. От, і треба розрулювати. Очевидно, що він не хоче поразки Росії, бо в його уявленні це буде перемога Штатів. От не наша з вами, не українців, а це буде перемога Штатів і взагалі колективного Заходу. Але з іншого боку, він наразі не готовий до санкцій. От китайська економіка набагато тісніше зав'язана на Західну, ніж російська. І масштаби там, ну, незрівнянно більше. Це не просто нафтоколонка, бензозаправочка, якою була путінська Росія для Заходу. Там ні. Це фактично величезний спільний ринок, величезне спільне виробництво. А Захід дуже чітко обмежив, що от є ота червона лінія. Поки ви допомагаєте по-тихому обходити санкції, купуєте російську нафту, там навіть постачаєте їм щось там по-тихому для їхнього оборонпрому, ми терпимо, очі закриваємо. Як тільки з'являються китайські танки або китайські снаряди у російської армії, все, санкції по повній програмі. Це і для Заходу буде дуже таке дороговартісне рішення. Санкції проти Китаю обійдуться значно дорожче, ніж санкції проти Рашки. Але, принаймні, Штати дуже жорстко озвучили, а приклад цієї нашої війни показав, що якщо вже прямо кажуть, будуть отакі, отакі і отакі санкції, то слово потім тримають. Тому Сі наразі вагається.
От поки він не перейшов цю червону лінію. На даний момент Сі вже дуже великий бенефіціар всієї цієї історії. От він поки що виграв і економічно, от, тому що вони тепер внаслідок санкцій, введених Заходом, до яких Китай не приєднався, вони тепер скуповують російську сировину з фантастичними просто знижками. Тобто вони ще й по грошах піднялись на цій війні. Знову ж таки, Індія, до речі, і це мало дуже серйозні наслідки. Чому, власне, західні санкції не доспрацювали? Я не можу сказати, що вони не спрацювали. Вони працюють і дуже потужно. Російська економіка поступово загинається. Але ж розрахунок був, що вона обвалиться за кілька місяців. А вона все ж таки поступово загинається, і це ще процес на рік, два-три. А саме тому, що, власне, виступили такі гравці, як Китай та Індія, і, власне, що називається, наламали хатки. От виявилось, що їх неприєднання до західних санкцій залишає Росії достатньо велику лазівку. Да, вони не здатні Захід замінити, слава Богу. Але вони здатні дуже пом'якшити оцей процес падіння російської економіки, що вони і зробили. Але при тому зробили це геть не безкорисно. Вони на цьому наварюють просто ярдами. Так само вони зараз наварюють, ну вже без Індії, а Китай, наварюють на обході, саме прямому обході технологічних санкцій, тобто на постачанні компонентів для російського оборонпрому, які є підсанкційними. Але, знову ж таки, геополітична вага Сі, от те, що ми тут констатуємо цей факт, що тепер Вашингтон-Пекін, це ж не тільки ми з вами це бачимо. І, власне, от всі оці візити і бразильського президента, і Санчеса, це свідчення саме цього. Все, Пекін визнали, власне, другим полюсом. От в цьому плані Сі вже виграв фантастично, а Путін програв остаточно. Тобто тут якраз все, Путін геополітично, Путін просто банкрут повний. От тепер йому вже навіть ніякий результат цієї війни його вже не рятує в цьому сенсі. Все одно він тепер на правах молодшого партнера майже не відрізняється від Кім Чен Іна, за великим рахунком. Але далі відбувається цікава штука. Китай формує довкола себе фактично нову вісь зла. От Китай дійсно збирається відігравати таку роль, як колись Радянський Союз, тобто зібрати всіх сателітів за принципом «проти кого дружимо». Тобто проти кого і проти чого. Тобто, по-перше, збираються всі, скажімо, антизахідні країни, тобто антиамериканські тощо, і звідси тут Бразилія. От в них якраз купа цих колоніальних комплексів, вони настільки не люблять грінго, що часто втрачають будь-який здоровий глузд от, через цю свою нелюбов. От в них реально ставлення до грінго, десь як в нас до москалів, хоча, м'яко кажучи, такого зла їм грінго не наробили. Але це одна історія. Друга історія – те, що об'єднуються в першу чергу ті режими, які найбільше бояться, власне, західних демократичних ідей. Тобто, за великим рахунком, що спільного у Сі, у Кім Чен Іна, у Путіна і у іранських аятол? От здавалося б, з одного боку комуністи і КГБшники, з другого боку релігійні фундаменталісти. От що спільного? А спільного те, що вони найбільше бояться, що їхні громадяни захочуть жити як на Заході. От чи хоча б як ми, українці, до цієї війни. Тобто захочуть дійсно якихось вільних виборів, самі собі міняти владу, всяких там оцих от вольностей. От це їх дуже... І от їм в результаті їм абсолютно байдуже, хто з них комуніст, хто з них релігійний етала. Вони на цьому ґрунті, вони чудово розуміють одне одного. Їхня спільна задача – це забетонувати свої режими, щоб, не дай Боже, оця ліберальна західна зараза не проникла в першу чергу саме в голови їхніх громадян. І вони, до речі, це абсолютно публічно комунікують. Вони це називають боротьба із експортом кольорових революцій. Хоч ми чудово знаємо, що жодну революцію неможливо експортувати. А просто люди самі дозрівають до певних ідей, так, які можна запозичити ззовні. Але ця ідея має визріти тут, вона має тут прорости, і тоді, да, ніхто не зупинить ту ідею, в час якої настав. Ну от вони намагаються зупинити. От вони намагаються зупинити от крокування оцих демократичних ліберальних ідей. Через це формується потужний цей антидемократичний блок, де однозначно лідером є Сі. От. І водночас він хоче навпаки похитнути монолітність західного блоку. Захід взагалі видавався дуже розпорошеним, дуже немонолітним до 24 лютого минулого року. Власне, наша війна виявила, що все ж таки, на щастя, колективний Захід поховали трошки зарано. Що просто він дуже міцно спав. Знадобилась аж отака велика війна, щоб добудитись. Але він прокинувся. Він проявив здатність дуже швидко домовлятись, він проявив здатність колективно діяти, ну практично як в роки холодної війни. І оце виявилось несподіваним викликом, що для Пу, що для Сі.
І от у ПУПу хитнути цю монолітність не вийшло, хоч задіяні всі агенти впливу по всьому Заходу, вже розконсервували всі останні консерви, спалили всіх агентів. Ну, але крім дуже обмеженого успіха з Угорщиною, от більше все. От єдина країна, яку фактично вдалося відколоти від монолітного колективного Заходу. От, ну і толку їм з цього відколу, прямо скажемо, небагато. А от Сім вважає, що в нього можливостей більше. Що оскільки він займає менш радикальну позицію, оскільки він не розмахує ядерним кийком, і оскільки економічно він набагато більш вигідний партнер для Заходу, от зверніть увагу, ви сказали одну половинку пазла, про те, що до нього летить купа європейців. Ну, не будемо казати на поклон, але як мінімум скажемо на розмову. А водночас він сам, всі, відмовляється від телефонної розмови з Байденом. Оце друга половинка пазла. Тобто наразі Сі намагається зробити те, що не зміг Пу, а саме розколоти Штати і Європу. Ну, я все ж таки дуже сподіваюся, що не вийде і в нього, але слідкувати за цим треба дуже уважно, тому що от такі як Санчес явно вже себе показали як слабенька ланка. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.